Я знаю, що вчора ви і ще одна жінка, Катерина Прокопенко, дружина Дениса Прокопенка, підполковника Нацгвардії, командира Азову, зустрічалися з Папою Римським. І медіа повідомляли, що ви передали йому фотографії поранених бійців на Азовсталі. Що ви почули для себе у відповідь? Чи маєте ви після цієї зустрічі якусь надію, що ваших чоловіків врятують? Ми передали два листи до Путіна, де він теж просить відпустити військовий гарнізон з Маріуполя. Також лист від себе і так, свіжі фотографії поранених військовослужбовців, які зараз знаходяться на Азовсталі. З того, що говорив, як поводився папа, було зрозуміло, що він повністю в контексті, тобто він занурений у цю ситуацію дуже сильно. Він дуже емпатично, емоційно відреагував на нас. Він піднявся, коли з нами говорив. Тобто він сидів, коли до нього підходили на аудієнції. Він піднявся, подав нам руку. Тобто було видно, що він занурений в цю ситуацію, що він вже зі свого боку пропонував варіанти, пропонував свою допомогу. І на питання про евакуацію, про коридор та про Святий Престол як посередник у цьому всьому, він відповів, що він говорив з кардиналом і що для них це не проблема. З чого стало зрозуміло, що, як завжди, єдина проблема – це Російська Федерація та Путін. Ну, власне, от сьогодні ватажок угрупування ДНР Денис Пушилін відкинув можливість екстрадиції українських військовослужбовців з Азовсталі. І ми знаємо, що Пушилін сам по собі нічого не вирішує, очевидно, ретранслює волю Кремля. І як ви гадаєте, чому в Кремлі, чому Путін не йде на жодні перемовини, от саме щодо бійців, які на Азовсталі? А чому таке ставлення до них? Я думаю, що до них таке ставлення тільки з однієї причини, тому що це один із найбільш боєздатних підрозділів, найбільш професійних та найбільш мотивованих, тому що полк Азов, він був створений виключно з добровольців. Це люди, які справді готові жертвувати своїм здоров'ям, своїм життям. Це люди, які не даються полон. Звісно, для Путіна такі люди – це головний ворог, тому що з ними не можна домовитись, їх не можна експлуатувати, і вони будуть йти до кінця. Тому йому треба їх дискредитувати, і йому ні в якому разі не можна їх обмінювати. Але насправді я вважаю, що шанс їх врятувати саме дипломатичним чином все ще дуже високі, тому що ми чули багато історій про неможливе. Неможливо, що російські війська вийдуть з-під Києва. Неможливо, що Росія нападе на всю Україну. Було дуже багато фантастичного, і все воно відбулось. І тому я думаю, що якщо ми дійсно докладемо зусиль, якщо світ докладе зусиль, дипломати, міжнародні організації, дотиснути Путіна, можливо, і треба це робити, тому що там знаходяться живі люди, вони поранені, вони абсолютно без їжі, без води, без медикаментів, і ми все ще можемо врятувати цих людей. Юля, коли ви останнє говорили зі своїм чоловіком? Щойно говорила з ним, він не виходив на зв'язок добу, щойно з ним говорила, бойовий у тому сенсі, що він готовий померти, тобто вони всі готуються до смерті, вони не здадуться, вони будуть битись до останнього, але при цьому, звісно, він розчарований, що не відбулася блокада, розчарований, що йдеться дипломатичний, політичний шлях вирішення цього всього. Розповідав жахливих історій про те, що поранені помирають без допомоги щодня, про те, що продовжується бомбардування, авіанальоти, помирають військові. Він дуже цим всім... В нього жахливий стан саме через це, тому що помирають його друзі щодня. Вони поранені, він не може їм допомогти, і в цьому контексті знаходились дуже важко. Дякую вам дуже за коментар, Юля. Я бажаю вам зустрітися зі своїм чоловіком і щоб він був здоровий і неушкоджений. Юлія Федусюк, дружина військовослужбовця полку Азов. Дякую вам.